Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, оці пері новини. Для вас працює Марія Трибушенко. І про події середи – далі у випуску. Понад 50 тисяч мешканців Дніпропетровщини не прийшли на друге щеплення від коронавірусу. Щоб розв'язати проблему, в області відкривають кол-центри. Щороку з'являються на світ майже 15 мільйонів поспішайок. 17 листопада – Міжнародний день недоношених дітей. Лабіринти, бар'єри та гойдалки. У Дніпрі облаштували сучасну смугу перешкод для дресирування собак. Безкоштовний проїзд за розкладом. З 18 листопада усі пільговики Дніпра зможуть безоплатно їздити у громадському транспорті лише з 10 до 15. І про це та інше більш детально. Правоохоронці знайшли власницю приватного будинку, де загинуло 5 літніх жінок та вручили їй підозру. Нагадаємо, 16 листопада у центральному районі Дніпра знайшли мертвими бабусь від 75 до 89 років. Наразі триває слідство, під вартою двоє співробітників пансіонату – головний адміністратор та санітарка. Що нового відомо про трагедію – далі в сюжеті. 9 ранку 16 листопада. До Дніпровської поліції надійшло повідомлення. У приватному будинку для осіб похилого віку 5 мертвих жінок віком від 75 до 89 років. По приїзду правоохоронці встановили – горіла кімната. Вогнеборцям про пожежу повідомили лише через годину – Нацполіція. Підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій по даному факту не залучалися, тому на момент повідомлення там горіння не було ніякого. Пожежа, яка там трапилася, вона самоліквідувалася, тому що не було доступу повітря до цієї кімнати, і матрас, який там тлів, він сам і загасився. Рятувальники розповідають, спочатку загорівся матрац, а потім полум'я розповсюдилося всією кімнатою. Горіла тільки одна, на другому поверсі. Всередині було 5 жінок. У кімнатах же поряд ні диму, ні жодного іншого натяку на пожежу. Тому персонал відреагував не зразу, зазначають правоохоронці. Додають, вийти ніхто не намагався, двері зачинили з іншого боку. Двоє людей знаходились в ліжку. Двоє людей знаходилися біля своїх ліжок, і одна жінка була в сидячому стані на ліжку. Пансіонат для літніх людей за адресою Русанівська, 18. Працює з літа 2021 року, проте нелегально. У ДСНС зазначають, власник будинку на обліку в їхніх підрозділах не перебуває. На сьогодні жодних даних про цей притулок на просторах інтернету не знайти. Все видалено. Проте відомо, пансіонат називається «Турбота улюблених». І це не поодинокий будинок, а ціла мережа. Місцеві ж кажуть, про те, що тут був пансіонат, вперше чують. Я живу тут рядом, я прохожу постійно. Я здесь только молодых девочек бачил. Было дело здесь, упаковывали молодых девочек, думали, что типа бордель. На днях же бачили, біля воріт будинку стояли дві жінки. Я вот буквально за день до этого я прошел, передо мной прошли две женщины. Ну такие лет по 55, ну не больше, две. И они такие, оп. Ймовірна причина пожежі, кажуть у поліції, аварійна електромережа. Наразі підозрюють адміністратора та санітарку пансіонату у порушенні вимог пожежної безпеки. Вони під вартою. Проводиться розслідування, внесено повідомлення до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 270 частиною 2 Кримінального кодексу України. За даний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Усіх постояльців незаконного пансіонату переселили до інших закладів соцзахисту. А ще по 4 пансіонатах мережі «Турбота улюблених» на Дніпропетровщині проведено обшуки. Комунікують із власницею. Було скеровано листи до ДСНС України у Дніпропетровській області з метою встановлення та перевірки щодо правил пожежної безпеки і інших закладів аналогічних таких пансіонатів для літніх людей та вжиття до них
відповідних заходів. Крім того, наразі встановлена фізична особа підприємця, яка організувала дані пансіонати. Наразі її також повідомлено підозру за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. На сьогодні на Дніпропетровщині 51 заклад для літніх людей. 44 з них – приватні будинки. Усі ці заклади перевірили, кажуть ДСНСники та поліціянти. Грубих порушень не виявили. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Поспішай, крайні пташки, білі пелюстки – так називають передчасно народжених діток. Всі вони кохані та довгоочікувані, але в ту ж мить надто слабкі. У всьому світі 17 листопада відзначається Міжнародний день недоношених дітей. Дата – привід згадати про проблему передчасних пологів та досягнення сучасної медицини, що дозволяють виходжувати найменших пацієнтів вагою від пів кілограма. Більше про те, який шлях проходять поспішайки, перш ніж потрапити додому, та як медики борються за їхнє життя, Дар'я Пшенична розкаже. Він вже знає, що я прийшла до нього, ми з ним розмовляємо, що я його дуже сильно люблю, він ко мені глазки відкриває, все. Ну, він чувствує, що я вже возле нього стою. І так вони можуть увесь день. Мати щось нашіптує своєму синочку, зазираючи через прозорі стінки інкубатора, аби хоча б так поспілкуватися з рідною кровинкою. А дитя міцно спить, відчуваючи, що мама поруч. Пологи почалися передчасно на 3 місяці. Для родини Некрущець це було справжнім шоком. На світ з'явився хлопчик Макар, вага якого не перевищувала навіть кілограма. Ніхто цього не чекав. Ну, прийшлося смиритися. Що у нас з'явився такий маленький крошка. Маленький, ну нічого страшного. Виходимо, буде все добре. Да. Медики впевнені, якщо малюк народився, він повинен вижити. І їхня задача – допомогти йому в цьому. У перинатальному центрі дитячої обласної лікарні виживає більше 95% дітей, народжених з екстремально низькою вагою. А боротьба за їх життя розпочинається ще у пологовій залі. Недоношені діти всі потребують там первинної оцінки, якщо вони народжуються в критичному стані. Вони щонайменше вимагають введення препаратів спеціальних, це називається сурфактанти, які розкривають незрілі легені. Багато хто з них вимагає інтубації трахеї, переводу на штучну вентиляцію легень. Робота неонатологів потребує високого професіоналізму, адже ці діти настільки тендітні, що просто страшно доторкнутися до такої крохітки. У них відсутній імунітет, дуже ніжна шкіра і, найголовніше, не до кінця розвинені внутрішні органи. І від того, як саме за ним доглядають, і залежить його життя. Забезпечуємо належну дихальну підтримку, далі з перших годин належне вигодовування, як внутрівенне, так і ентеральне. І завдяки такому підбору і обладнання, і спеціалістів, і відділень ми щорічно поліпшуємо наші показники по виходжуванню. Те, що раніше здавалося фантастикою, сьогодні уже рутина. Тут, у відділеннях інтенсивної терапії, виходжують малюків менше 1000 грамів. Саме в грамах вимірюють лікарі та за кожен борються. Серед трубок і катетерів ледве можна розгледіти крихітні ніжки. Але навіть супертехнології не можуть замінити малечі маму. Медикаменти, апаратура – це все дуже добре, але якщо не буде уваги, заботи, уходу за такими крошечними дітьми, то хорошого результату ми не отримаємо. Поэтому, безусловно, ми дуже активно привлекаємо вихаживання маму, папу, учимо їх, як це потрібно правильно робити, як кормити ребенка через онко, як міняти памперс. Ознаки та ризики передчасних пологів не завжди можна вчасно розпізнати. Основними причинами стають інфекції, хронічні хвороби або ж багатоплідна вагітність. Саме така ситуація в родини Дарій. На 36-му тижні вагітності в Яни та Олександра народилося 3 діточок. Тяжелая беременность была, конечно, ну, тьфу-тьфу-тьфу, благодаря врачам выносили, выходили. Их не сразу ко мне положили, я их увидела только на видео, муж ходил, ну, ходил, видео снимал. 7. Это 7. 8. Да. 9. А от дивлячись на 4-річного Давида, не повіриш, через що він колись батьками пройшов. Хлопчик з'явився на світ на 3 місяці раніше за термін та важив трохи більше кілограма. Це утричі менше, ніж дітки, які народжуються вчасно. Вот этот костюмчик мы в первый раз одели, когда уже малышу был месяц. Но весил он, конечно, в районе килограмма. Такие штанишки, такая кофточка уже, они размерами, не знаю, с ладошку. И все еще он, конечно, тонул в этой одежде.
Перші 2 місяці життя Ділара з синочком провела у лікарні. Медики робили усе можливе, аби хлопчик вижив. Повернувшись додому, розпочалися нові випробування. Ретельний догляд за немовлям, постійні відвідування лікарень та нагляд спеціалістів. І вже зараз Давид нічим не відрізняється від однолітків. Зараз, звісно, вже немного проще. Зараз він вирос вже. Слава Богу, ускладнення у нас тільки на глазки залишилось. У нього не дуже хороше зріння. А так, він може... Ну, я ж говорю, смотриш на нього, нічим не відрізняється від інших малышей. Тобто стихи розповідає, англійський учить, в садик ходить. Такі діти, говорять спеціалісти, від народження звикають боротися та перемагати. Через це ростуть та розвиваються не гірше за ровесників. Адже історія знає немало видатних особистостей, з'явившись на світ передчасно. І, можливо, в недалекому майбутньому серед таких геніїв, як Моцарт, Леонардо да Вінчі та Ейнштейн, буде ім'я одного з цих малюків, які так хочуть і так поспішають жити. Дар'я Пшенична, Олександр Вернохоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Майже 19 тисяч нових хворих на ковід виявили за попередню добу в Україні. З них понад 1300 – діти. Ушпиталили практично 4,5 тисяч людей, натомість виписали понад 20 тисяч пацієнтів, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я. За минулий день щеплення від коронавірусу в країні зробили майже 300 тисяч українців. Загалом на сьогодні принаймні одну дозу вакцини мають 40% людей. Цю позначку перетнули у столиці та 8 регіонах. Нагадую про необхідність отримання повного курсу вакцинації. Лише так вакцина буде захищати ваше здоров'я і життя. Наразі понад 600 тисяч українців ще не дійшли по свою другу дозу, попри те, що час її введення вже надійшов. Тому прошу, не зволікайте та зверніться у найближчий пункт щеплення чи центр вакцинації. За темпами поширення недуги в лідерах столиця – Одеська, Полтавська та Дніпропетровська області. За кількістю нових захворілих на корону наш регіон – лідер – 1675. У нас найбільше в країні і померлих за добу – 68. Темпи розповсюдження хвороби залишаються високими у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді, Кам'янському та Нікополі. Крім того, 90% ковідних пацієнтів в госпітальних базах області не вакциновані. Завантаженість ліжок з киснем – 53%. Загалом на кисневій підтримці в області понад 4,5 тисячі пацієнтів. Водночас ми перетнули межу у 2 мільйони щеплень від ковід. За останню добу імунізувалися понад 30 тисяч людей. Крім того, від сьогодні в області відкриваються кол-центри з питань вакцинації. Фахівці, які там працюватимуть, допомагатимуть людям розв'язати проблемні питання з вакцинацією. Більше 50 тисяч мешканців Дніпропетровської області на сьогодні своєчасно не отримали друге щеплення. Для допомоги населенню вирішити все ж таки питання з другим щепленням, ми відкриваємо такі кол-центри, які будуть на рівні облдержадміністрації і органів місцевого самоврядування телефонувати, спілкуватись з людьми, які не приходять на другу дозу. Лікарів антиваксів каратимуть. Так вирішило МОЗ і готуються застосовувати санкції до тих медиків, які виступають проти імунізації або неналежно виконують вимоги щодо щеплення населення від коронавірусу. Про це розповів головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Покарання чекає і на тих, хто не телефонує своїм пацієнтам, щоб поінформувати про вакцини та запросити на щеплення. Спочатку лікарів попереджатимуть про санкції. Основна – припинення контракту НСЗУ з такими медпрацівниками. Кілька кліків і потрібна інформація на руках. В Україні запустили телеграм-бот, який допоможе дізнатися, скільки є ковід-вакцин у найближчому до людини пункті щеплення. Дані про поставку оновлюються щоденно. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Щоб скористатися сервісом, достатньо ввести у пошук його нік – MedPro Ukraine Bot. Після цього у запропонованому меню вибрати пошук вакцини від COVID-19. Використовуючи геолокацію з телефону користувача, бот знайде найближчі пункти щеплення, а також покаже кількість вакцин, попередньо уточнивши, яку саму вакцину шукаєте.
Поверніть дітей за парти. Міносвіта закликала відновити офлайн навчання у школах. Відповідний лист відомство надіслало керівникам місцевих освітніх департаментів. Про це повідомила прес-служба МОН. Це пропонують зробити в тих закладах, працівники яких отримали повний курс вакцинації. Таких, за даними МОЗ, 82%. Освітній процес в очному форматі потрібен і учням, і вчителям. Соціалізація, живе спілкування, вища швидкість та якість засвоєння навчального матеріалу можливі лише за таких умов, зазначив міністр освіти Сергій Шкарлет. Лідери серед вакцинованих освітян – Харківська, Черкаська, Донецька та Дніпропетровська області. Українські школи мають повернутися до очного формату навчання. Абсолютно більшість українських вчителів вакциновані, і ми вдячні їм за таку відповідальну позицію. Тому ми ще раз звертаємося і закликаємо місцеву владу повернути дітей за парти. У Дніпрі на дистанційному навчанні зараз лише учні 15 зі 154 шкіл. Решта гризуть граніт науки у стінах навчальних закладів. Безкоштовний проїзд за розкладом. Від завтра, 18 листопада, всі пільговики користуватимуться своїм правом в маршрутках, електротранспорті, метро лише з 10 до 15. В інший час сплачуватимуть повну вартість поїздки. Таке рішення ухвалила спеціальна комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру місцевого рівня. Воно не розповсюджується на школярів та студентів. У департаменті транспорту міськради кажуть, навесні цього року вже запроваджують такі обмеження, і вони виявилися результативними. Це було дуже ефективно. Вже через тиждень після введення такого обмеження ми побачили різке падіння кількості захворюваності по місту. Це не тільки практика міста Дніпро, така практика впроваджується в більшості обласних центрів країни, і вона дає найбільший ефект. А ось ставлення дніпрян до обмежень неоднозначне. Їхні думки щодо пільгового проїзду за розкладом розділились. Зокрема, пільговики не розуміють такого кроку влади, переконують, користуються транспортом у крайніх випадках, наприклад, поїхати за продуктами чи в лікарню. Інші пасажири з рішенням спецкомісії згодні. Кажуть, це допоможе знизити захворюваність, та й працюючим легше буде дістатися до роботи та повернутися додому. Мені, наприклад, зараз треба їхати в поліклініку раніше, а ще після 10. Треба реалізувати, до 9 вже бути. Якщо це дійсно допоможе як карантинна міра обмеження і обезпечить жителів від такого великого кількості контактів, чересчур великого в общественному транспорті, то так, це буде дуже полезно для нас всіх. Та взагалі неправильно, що вони видумують, я взагалі не розумію. Ми що, не заслужили? Заскочили на гарячому. У Кривому Розі поліція виявила раніше засудженого 43-річного місцевого, який торгував підробними ковід-сертифікатами. Його затримали, коли він передавав клієнту міжнародний ковід-сертифікат. За фальшивий документ правив 1200 гривень. Правоохоронці обшукали гараж зловмисника і знайшли там готові бланки та підробні печатки одного із медичних закладів. Охочих придбати ковід-документ без щеплення чоловік шукав через інтернет. Поліція відкрила кримінальне провадження, слідчі встановлюють ймовірних спільників. Досудове розслідування триває. Понад 3,5 тонни нелегального спирту виявили поліцейські Кам'янського в автомобілі, який зупинили за порушення правил дорожнього руху. У вантажному відсіку знайшли 18 пластикових бочок об'ємом 200 літрів кожна. Всі були заповнені спиртом. 22-річний водій жодних документів на вантаж не мав. Не зміг він також пояснити, кому він належить і куди везуть ємності. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Зараз рідини відправили на експертизу. Поховання, поминки та виплата кредитів померлого. Ситуації, коли після смерті родича в спадок залишається не тільки майно, а й кредит, не поодинокі. Але мало хто із спадкоємців готовий до неочікуваних витрат. Тож, поки немає наступників, банк заморожує позику. Після виявлення претендента на майно померлого є кілька варіантів. Погодитися на спадок і виплатити кредит або відмовитися від усього майна. Про те, яку частку треба віддати, якщо померлий набрався боргів, а спадку не вистачає, в прес-центрі відкритого розповів начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі. Відповідальність за борговими зобов'язаннями спадкодавця є лише
тільки в межах вартості майна, які прийняв спадкоємець. Тобто він не відповідає за всіма 100% цих зобов'язань, якщо майна, які він прийняв у спадщину, не вистачає. Наприклад, якщо квартира коштує там 5 тисяч гривень, а з боргових зобов'язаних на 10 тисяч гривень, тобто він відповідає тільки в межах 5 тисяч гривень. Модернізація, освітлення, ремонт автошляхів, осучаснення будинків та медзакладів. У Дніпрі за програмою «Місто без окраїн» оновлюють віддалені від центру райони. Як останнім часом розвивається житломасив Придніпровськ – у наступному сюжеті. Незабаром на перехресті вулиць Електричної та 20-річчя Перемоги житломасиву Придніпровськ з'явиться новий світлофорний об'єкт. Раніше на цьому перетині шляхів часто траплялися ДТП, тому ділянку вирішили убезпечити. Світлофори, крім безпеки пішоходів, мають пришвидшити трафік, кажуть інженери. Об'єкт почався дві тижні назад. І планується закінчити, я думаю, що п'ятниці к этой п'ятниці ми хочемо його запустити. Здесь всі світлофори світодіодні. Это последние из моделей і для транспортних, і для пішохідників. Здесь установлено 8 транспортних світлофорів і 8 пішохідних світлофорів. Освітлені тепер і вулиці, які десятки років потопали в темряві. Це Гаванська та 20-річчя Перемоги. Тепер на цих вулицях уночі, як вдень, кажуть у КП «Міськсвітло». На даних вулицях було встановлено або замінено старих опор 93 штуки, змонтовано 184 світильника, а також протягнуто нової лінії з самонесущим ізолірованим проводом порядка 4 кілометрів. Оновили і внутрішньоквартальні дороги на вулицях Євгена Маланюка та Світанковій. На кожній відремонтували кілометр. В травні місяці було розпочато ремонтні роботи, виконано повну заміну бордюрного каменю, заміну асфальтового покриття на дорозі та тротуарі. Модернізують і житлові будинки Придніпровська, ремонтують покрівлі та оновлюють ліфти. Підйомники осучаснюють і в медзакладах, зокрема у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 10. Старий ліфт працював за 30 років, часто ламався, нарікають медики. Новий, комфортніший та сучасніший. Це іспанський ліфт іспанського виробника, який витримує всі норми ДБН. І крім цього, тут розташована дезінфекційна камера, станція, яка сама обеззаражує кабіну ліфта. На сьогоднішній день це дуже актуально. Пані Тетяна вже з десяток років приходить по меддопомогу до цього центру. Каже, новий ліфт – то спасіння. Адже підійматись на верхні поверхи, шкандибаючи – справжнє випробування. А от якщо мені на третій етаж, це поверх іти, я ж не дійду, ну ви ж бачите, я тут їлі. А тепер, звісно, він то робив, ну так поганенько. І без ліфта туди, от це прийдеш, не робить, додому, прийдеш, не робить, додому. А так, якщо робить, так можна і аналізи тепер здавати, і рентген робити. На заміну ліфта з міського бюджету виділили майже 2,5 мільйона гривень. У 10-му центрі первинної медико-санітарної допомоги 5 амбулаторій Самарського району. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Лабіринти, бар'єри та гойдалки. У Дніпровському центрі дитячої та юнацької творчості відкрили смугу перешкод для собак «Аджиліті». Майже 40 років тамтешні кінологи тренували чотирилапих на власноруч виготовлених тренажерах. Тепер цуцики займатимуться на спеціально обладнаних гойдалках та долатимуть нові сучасні бар'єри. Реалізували проєкт завдяки програмі «Бюджет участі». Його авторка – 16-річна вихованка клубу. Її ініціативу підтримала майже 1000 дніпрян. Це перше масштабне оновлення, ми дуже його чекали. Раніше наші діти займалися, у них були знаряддя, але вони зроблені власними руками нашого керівника, дітей, їхніх батьків. Ну, це, звісно, ми сподіваємося, що з такими знаряддями будемо займати тільки перші місця. Для кожної собаки це дуже полезно, тому що тут і соціалізація, і спілкування у собак. Масик у мене вміє і циркові номера, і дресировку. Здорова Україна! У Верхівцевому встановили 4 мультифункціональні спортивні майданчики. На них розмістили шведські стінки, гімнастичні бруси, перекладини, лави для динамічних вправ, а ще спеціальні QR-коди. Про них і не тільки, далі в сюжеті. У Світлани Худякової трійко дітей. Каже, раніше їй треба було докласти зусиль, аби відірвати їх від гаджетів. Тепер дітлахи постійно проводять час на новому спортмайданчику. Ми тут рядом живемо, ну, дуже подобається, ніколи у нас такого не було. Зараз
как бы, за город наш ніхто не забуває, розпространяють все. Ну, в общем, так. Все нравится. Регулярно сюди ходить і Дмитро Марченко. Прихожу все часто, кожен вечір займаюся. Раніше такої площадки не було. І, ну, нуждались в цій площадці. Площадка хороша, хороше качество площадок, ну, все, все отлично, все підходить. Від нового майданчику в захваті й педагоги. Такі от майданчики – це новий подих в нашу молодь. На цих майданчиках можна справді виховувати справжніх чемпіонів. Ці майданчики дітям потрібні, тому що діти на них розвиваються фізично. А раз вони будуть розвиватися фізично, значить і наша країна буде здоровою, вести здоровий образ життя, і діти будуть відволікатися від негативних звичок. Сюди приходять і школярі, і професійні спортсмени, і батьки з малечею. Поряд зі спортивними знаряддями – таблички з QR-кодами. За допомогою смартфону кожен бажаючий може зайти на онлайн-платформу, обрати рівень складності та виконати комплекс вправ разом із відомими українцями. Перевірити витривалість, силу, гнучкість чи координацію. Цього року було встановлено 4 мультифункціональних майданчика, і вони встановлені в різних густонаселених місцях нашої громади. Мультифункціональні спортивні майданчики облаштовують на Дніпропетровщині державним, обласним та місцевим коштом. Це частина всеукраїнської програми «Здорова Україна». Прагнемо, щоб мешканці області були здоровими, сильними, з гарним настроєм. І головне, батьки мали можливість спілкуватися зі своїми дітьми. Такими майданчиками можуть стати спортивні майданчики. Так, за програмою президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна» по всій території Дніпропетровщини. В Київській області будуються нові мультифункціональні спортивні майданчики. Тож на Дніпропетровщині вже облаштували 20 нових спортмайданчиків, зокрема у Павлограді, Жовтих Водах, Вербках та Покровській громаді. Галина Ізмайлова, OpenNews, телеканал «Відкритий». І ще інформація на останок. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день студента – свято енергії, молодості та знань. Молодь творить наше майбутнє, тож усіх студентів зі святом. Будьте сміливими, не бійтеся труднощів та ставте перед собою амбітні цілі. І нехай ваші сподівання справдяться. А ще більше читайте на нашому сайті opentv.media, сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритими, нехай все буде добре!